М'ягкенькі та такі смачні курячі шлунки з овочевою підливою. Дуже вдала ідея для будь-якого гарніру. Будь-то картопля, макарони чи каша. Буде смачно в будь-якому випадку. Влітку це обов'язково свіжі овочі, ну а взимку заморожені. Тому готуйте та насолоджуйтеся цією стравою весь рік. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Беремо курячі шлунки, додаємо пів чайної ложки соди, перемішуємо та відставляємо у бік на 30-40 хвилин. Нарізаємо цибулю невеличкими смужками та обжарюємо на розігрітій олії. Часник розрізаємо навпіл, кладемо на пательню та обжарюємо разом з цибулею. Коли цибуля набуде золотистого кольору, виймаємо часник. Томати нарізаємо кубиками, додаємо до цибулі та обжарюємо овочі 3-4 хвилини. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю! Далі нарізаємо перець, солодкий і гіркий, та теж додаємо до овочів. Обжарюємо ще 5 хвилин. Овочі готові. Шлунки промиваємо у воді та нарізаємо на середні шматочки. Відправляємо на розігріту пательню. До речі, нещодавно готувала курячі серця у клярі. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. Підсмажені чесникові зубчики видавлюємо з лушпиння та додаємо до м'яса. Все перемішуємо. Додаємо сіль, базилік та чорний перець. Тушкуємо 20 хвилин. Якщо шлунки не виділили соку, то можете додати 100 мл води. Потім додаємо овочі, перемішуємо та накриваємо кришкою. Тушкуємо ще 15 хвилин. Вуаля! Страва готова! Шлунки дуже смачні, м'ягкенькі та соковиті, а овочева підливка – це щось неймовірне. Впевнена, вам сподобається ця страва. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш!